Їхню роботу не завжди помічають, але вона теж наближає перемогу України. Мова про службових собак. У Києві кінологічна спілка України вирішила відзначити чотирилапих колег. Як це було, дивіться в наступному репортажі. На церемонію нагородження чотирилапі захисники зібралися разом зі своїми побратимами-господарями. Всі вони служать в різних органах та підрозділах Сил безпеки і оборони України. Війна, звісно, додала нам інших викликів. Тепер наші собаки змушені шукати міни на звільнених від рашистів територіях та тіла загиблих під завалами внаслідок влучання рашистських ракет. Хостаті номінанти боролися за нагороди в чотирьох номінаціях. Кожен із них зі своїм характером, але точно професіонал, наголошують кінологи. З Раєм працюємо вже біля 2 років. За цей час він вже знайшов. Дивіться, осіб вправний в своїй роботі, знає службу. Нам подобається в парі з ним працювати, допомагає в усьому. У нього є улюблена ігрушка, м'ячик його. Він дуже любить бавитися з ним. Ну і полюбляє смаколики їсти. Організатором заходу стала кінологічна спілка України. Така церемонія проводиться вдруге. Люди зазвичай вони не помічають, що наші службові собаки теж багато роблять для нашої спільної перемоги, тому що вони працюють тихо, їх ніхто не бачить. За такі от такої ініціативи кінологічної спілки України ми можемо показати роботу наших службових собак. Чотирилапі захисники з Національної поліції отримали одразу кілька нагород, зазначили в головному управлінні. Загалом же журі конкурсу відзначило 23 службові собаки. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».